чітко собі віддає, чітко розуміє для себе, що головою обласної ради вона не стане. Більше того, в даному випадку головою обласної ради не стане ніхто. Це така система домовленостей дуже важка. І як тільки ніхто з вас не вимагає. Що? Ніхто з вас не цієї групи. Ні, я не про це. Я говорю про те, що у випадку там, написання заяви чи інших дій дуже фактично неможливо буде обрати нового голову і пояснюю чому. Тому що як тільки звільняється крісло, починають працювати амбіції. Амбіції працюють до тих пір, поки не буде реалізована сама ідея обрати нового голову. Ця ідея зараз є неможлива. Це розуміє і сама Ірина. Це розуміють всі депутати.